Боишься? Да. Давай, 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 снимай. А чё вы не в форме, а в цивильной одежде? А у вас тут посвящение, оно там... Ну, лежу на пас. А до якого дійсно, бо я не подивився? Темно було. Зараз покажу. Ну, ми вибачаємося, все? Ми все, дали так. Вам відповідь, нам потрібно їхати. Бачите, у этих же и приусы, и оказывается, в кобре. Ні-ні-ні-ні. А до 70-ки. Не шкоди. Боби! І ви не все грізно, лапо. Вийшов, пацани. Та ми тільки на службі, у нас є які питання. Вони не виходять. Чуєте, може вони забрали посвідчення у працівників поліції? Бо ми на фотографії не дивилися. Поліція, ну, бачите, були удостовірення, а от... Не могли вони вкрасти, може? То по-любому якась там була матинація. І люди стояли, кажуть, взятку їм дав. Да. Тож вони... Те, що люди говорять, і сам факт зафіксовані, це ж різні речі, ви ж самі розумієте. Ви також реагуєте, коли вам щось кажуть, а потім перевіряють, ми хочемо перевірити. Це чи противно, зараз УВБ приїде, спросить їх, хай там, що там, може поїли їх там. Ні, і взяти бігом машину, щоб для них, і тікати, по газюкам і все, моментально. В даній ситуації внутрішня безпека повинна перевіряти. У нас ж теж повноважень таких немає. Та ясно, що тут нікого немає. Просто чим більше людей, та ні, буде, я це буде знати, тим тяжче буде їм. Якщо виход зареєстрований, я не знаю, навіщо нам кинули. Патрульній поліції. Як? Ви ж дзвонили. Інспектор патрульної поліції Пухав. Дуже приємно. З вами можна побути тут? Можна, звісно, обов'язково. Щоб вам нічого не загрожувало, вашій безпеці. Та ми такі, що... Самі кому хоч загрожує. Що і вас можна. Нас не треба. Отбити від кого сам. Не треба. Все, ребята, групу визнали, ожидаємо. Хорошо. Тоді ждемо. Зараз під'їде, група знаходиться на старовокзальній. Оттуда не будет ехать. Не, ну надо проверить, надо до конца. Ну что это такое? Они сели, если бы вышли, показали, что у них не, там... Не, я скажу, если бы было все гладко, рівно, капитан, он старший сержант там один, капитан ему каже, вийди, розкажи, що він, ні в какую. Взяв и уехал, да? Він оно сидит, він не виходить, вони заїхали, позакривали шокбами ворота моментально, да. Із машини не виходить. Ну, Петропавловки, вообще, в Нісі. Там крайній дом, це шоколад какой-то легко називається. А, крайній, да. Крайній дом, стояночка така. Ну, під'їхала, остановилась. Да. Да, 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 вот Валіт, или как там вот эта фирма, и рядом с ним. Вони Вайла, Вайла. Вони остановились возле нее. То есть мы подъехали рядом, якраз я говорю, виходимо, там остановка, люди кажуть, така така ситуація, що типу, взятку дав. І этот, що рядом стоїть, тільки прих машину і тікає. Це по гражданці вже. Сей по гражданці? Ну, один тут по гражданці. По гражданці, да. Один по форму. Вызвали, мы приехали, пока что я как здесь, скажем, парень, пожалуйста.
Нет, я дело, что я был грязный и по внутренним послугам. Идем, так сказать, как открывайте, если хотите. Это всякие бреды, что мы... Так у вас же есть ключ, давай это откроем сами. Ну что вы, вы можете открыть? Что, будет выходить? План Барбаросса придумали? План Барбаросса. Ну а как? А что, вы хотите их еще раз зафиксировать в лицо? Конечно, мы хотим подивиться. Вы уже засняли их. Так, не, надо подивиться, как они без формы выходят. Мы хотим, чтобы уже вы разом с нами також побачили, что да. Чтобы там не было. Их уже точно знали. Щоб потім не було... На вас же ми теж будемо писати скаргу, що ви... Да, я ж, Руслан, я ж помню. Ну. Ви думаєте, не помню? Давайте, будемо зробити. Що зробити. Виїхали. Я дзвонив ще, ми були на кінці. 102. Мені перезвонив патруль Святошин. Я кажу, ви вже на індустріальній. Ми передаємо тоді на саме, тому що це... Мы ехали по Петропавловске большого. Что там? Все? Движение? А? Пошли подивимся. Хотя бы с отсюда. Ну, мы уже ушли, да? С машины. Что, нельзя зайти нам? Нет. Да, не стойте. Да, это что? Ну, так и выйди. Ну, что же позвание? Та вправо пізди. Живе задом. А що там машина? По кругу об'їзд. По кругу. Давай.
Товариш капітан, ну давайте ми зайдемо, хай. Все, закриваємо. Вам туди не можна заходити. Ну так позвіть, хай вони вийде. Товариш капітан, йдіть позвіть. Ви мені упали. Ви по навражені. Я ж не буду включати. Так, понятно. Хер можуть вас і починюні, ти знаєш. Там воно ж видно просто. Старший сержант на капітана ложить хер. Капітан ходить, і все це проглатує. Не стидно, ні? Короче, слідчого оперативній групі, я так що написав заявлення, вони прийняли все, а далі буде то, що буде. Все куча. Ой, блін. Ти ж тобі з форми це хто? Да, здрасте. Ну ти з начальник. Да. А? Ні. Щось. Тебе говорю. Да. Так, там показували. А, ну так і все. Так, а тут? Не треба? Вони не помінялись, я думаю. Вони... Так що, вони будуть на машині ночувати, чи як? Вони вже ушли оттуда. Я не можу вам зараз сказати. А ви хто позвали? Я капітан поліції. Тоже капітан? Точно. Да. Дивіться, тут не то, що там хтось хоче надавати, там, чи показувати їх. Ну, теж вас цьому вам не заперечують. Наскільки я знаю, там старший сержант. Водитель, чтобы с формы старший сержант. У вас есть видеозапис, правильно? Я не до того веду. Вы капитан. Так. Вы так. Ему можете приказать? Зачем? Навіщо? Дивіться, ми вам розказуємо про такі факти, так? Переказати, що він общався з тим чоловіком, це, по-моєму, теж не зовсім правильно. Людина надала заяву. Руслан, правильно? Ну, треба його визнати. Ну, я вам прикажу общатися з ним. Ну, подождіть. Чи що? Ви прикажете, якщо не будуть погони. Правильно, ну так якщо погоди, це взагалі, я ж не говорю, що він там можна Руслан робив, як тоді. Він, слідчий оперативно, зараз, ну, от два заяву прийняли. Все, вона зараз з'ясує всі обставини і вам, я думаю, на вам обґрунтовано. Я вам скажу, я розслідую, перевірка. І ніхто ж нічого не хоче. Будуть наказані, будуть виновні, будуть невиновні. Хтось пострадав душі, хтось хорошо. Ну то ж не те саме. А показова порка, що, ні, не буде? Ну, ми ж вже ж, ну, що ж ми? А де ж ми? Це реформа пройшла, ця реформа тільки пройшла на бумажки для того, щоб... Дивіться, ви таке відомство і покриваєте цих двох лопухів. Ми нікого не покриваємо. Ви їх покриваєте, розумієте? Ну, чого ви їх не покриваєте? Нікого. Нікого не покриваєте. Ви їх покриваєте. Якщо буде, я вам кажу, давайте спробуємо трошки, ну, зараз вже... Хорошо, ви можете показати журнал в обліку транспортних засобів, що... Вони на службі в даний час. Ну, заявлення... Все тільки по-чоловічськи. Ну, покажете. Дивіться. Є Руслан, який написав заяву. Він заднім числом все зробив. Ніхто, якщо є хтось винен в цьому, він обов'язково буде покарано. Ніхто нікого не збирається там покривати або щось. Так я не розумію, чому це зараз нельзя зробити, показати нам. Що да, цей автомобіль, він виїжджав, він був на службі. Ці люди, вони на службі. Вони ж, ну це, вони що, в своє неробоче время приїхали просто покататися? Ні, чого? Воно пішли всі. Так що, нельзя і нам зайти? Туди, там службовий транспорт на збереження. Я не розумію. Чого? Що там?
да? Не втекли. Да короче, все понятно. Да ладно, це все. Пошли. Идем, Коля. Сам факт, ви ж там. У нього як служба в машині проходить, заховався, що служба, да? Сидить там, все нормально все. Чи в нього закінчився вже час? Службова перевірка, я накривав, да, сидити. Артем, нема смисла, ти не бачиш, що тут всі всіх прикривають, що тут говорить? Так. Да. Що? Та поїхали ж. Розписав там все, так? Да? Да, написав, що відео, якщо потрібно, надамо. Тебе да, написав як свідка. Потрібно. Да, і номер телефона теж дав. Фамілію свою, ім'я. Все, ви знаєте, хто виконує. Да, да, я понеділок наберу. Будете орієнтуватися, що так, чи буде. Почати. Я вже знаю, що буде. Да, понятно. Що буде, яка буде тиска, то там. Займатися, я вам скажу, це точно не ми. Це не буде Києво-Святошинський район. Там все передали, вони передали їхнє начальство, ті працівники не вивели, вони були на службі, все вчили в рамках чинного законодавства, поїхали за виходом. Так, матеріал спишу. Коля, ну а що, варіанти якісь є? Варіанти вже немає. Варіанти зайти було туди, а вони. Як? Навіть я туди не можу зайти. Та ми тут ходили, заїжджали на машині і туди, і сюди, тому ну, пиздять, блядь, не зя. Ми тут ходили, і там були, і везде. Да, поїхали. Короче, все, дякуємо, спасибо. Спасибо. Да. Удачі. Все, до побачення. До побачення. Ми до вашого зайдемо. Да. Да. Тільки, якщо можна, в дневний час. Ну, пока... да, дневний час. Тому що, да, ночі, да, там, да, мені так хочеться, якщо чесно, спати, я так, ну, ми як, трошки... Ну, чесно, чесно. А ти прізвище питав, ви хто? Я показував удостоверення світа, ну, конечно. Ми виїхали по Путьков, нас ждуть там теж хлопці, ми виїхали по Путьков, а нас не було, ну, я обвинув, я взяв на всякий случай. Я чесно кажу, я... Ну, а сьогодні, що ви виїхали?